Прихильники торговельної блокади знову зібралися під вечір на Майдані. Аж тут, прикриваючись їхніми запальними настроями, людей повели через дорогу традиційно громити Альфа-банк. Каміння, вибухові пакети і запальні суміші – все летить через кордон поліції просто у вікна банку. У натовпі чути голос того, хто заохочує до активних дій. Це українські установи, московська установа «Альфа-банк». Голос цей належить показовому націоналісту Миколі Коханівському, а погроми – його улюблений сценарій. За професійним підбурювачем натовп покірно рушив до іншого традиційного об'єкту – офісу Рената Ахметова. Ми все зробили! Ми не б'ємо міліцію і поліцію, ми б'ємо вікна оцього приміщення. Якщо в когось є димовуха, теж можна кидати. Це вже не вперше націоналісти щось громлять. Той самий Альфа-банк на Хрещатику рознесли на друзки 2016-го, на річницю розстрілу Небесної Сотні. І праведний гнів не завадив їм тоді прихопити із собою особисті речі співробітників. Телефон віддав! Тоді на лаві підсудних опинилися двоє неповнолітніх, але кримінальне провадження проти них одразу ж закрили і віддали на поруки батькам. Збитки банку за знищене майно теж ніхто не відшкодовував.